Так, отлично. Лена. Лена, Лена, Лена. Оп. Як почала кінповіса, то мені стало плохо, я думала, там під деревом я кончуся. Тому що не пускають, і саме головне, що не пускають ні на похорони, ніде ні на що. А як ти розрішила стріляти? Вони збиралися стріляти по стовбу, напугати його. Пластикові, так? Да? Так, пластикові якісь полички там.